Завітав до нас сьогодні Віктор Шевченко. Він є завідувачем літературної частини Дніпропетровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка та провідний майстер сцени, актриса Галина Самара. Доброго вам раночку. Доброго ранку. Ми знаємо, що сезон вже у театрі Шевченка, новорічно-різдвяний сезон у театрі Шевченка вже розпочався 19 грудня з прем'єри вистави «Про що нашептала зірка». Розказуйте про виставу, що це за вистава, для якого глядача, і як пройшло відкриття? Так, традиційно вже багато років ми до 19 грудня готуємо для дітей казочку. Цього року було знайдено таку п'єсу «Подарунки Святого Миколая». Режисер Лідія Кушкова разом зі мною відредагували її трошки. Лідія Степанівна написала вірші, Юрій Бєднік, наш диригент, написав музику, Оксана Божинська поставила танці, художник Миколюк здійснив сценографію, і 19 грудня відбулася прем'єра цієї казки. Якщо ви дозволите, я трішечки додам, що ось ця людина зробила переклад. Чарівник смарагдового міста. Це наступна. Це трошки далі. Це наступна прем'єра, про неї трошки пізніше. Значить, ця казка цікава буде як дорослим, так і дітям. Ось, наприклад, дивився мій знайомий, якому трішки за 55 цю казку, і сказав, що непогана, цікава казка. Ну, але так як вона не дуже довга, то вона буде цікавою більш дітям до 10 років. Вона вчить, як треба поводити себе в житті, що добро треба щиро робити, не очікуючи щось за це у відповідь. Учить тому, що треба працювати натхненно, щоб мати планшет або айфон і так далі, і тому подібне. Головна персонаж – Маринка, маленька дівчинка, до якої приходить Святий Миколай і забирає її до країни ангелів. Там вона зустрічає багато цікавих казкових персонажів, гарбузів, пінгвінів, вовка і зайчика, Снігурку, яку грає Галина Самара, Діда Мороза та інших. От ви сказали, що спектакль не дуже довгий. Скільки ж він триває? Ну, десь близько 50 хвилин. 50 хвилин. Але, якщо можна, трішечки додам, він не дуже довгий, але він дуже інформативний. Тому що дуже стисло і виразно розглядається багато ситуацій, які дітей в цікавій формі вчать. Тобто це певна така моральна вистава. Тому що до Миколая звертаються різні істоти – від гарбузиків до людей. Снігуренька з Дідусем Морозом дуже з незвичайного ракурсу подана. Показані абсолютно несподівані. Приходьте, будь ласка, до нас. Подивіться нову історію Снігуроньки та Дідуся Мороза. От, і тому 50 хвилин, але дуже велика кількість корисної і для дітей, і для дорослих інформації. 50 хвилин – це оптимальний час для дітей, я вважаю. Нормальний, їм так. Буде і не сумно, так, їм буде цікаво, і, звісно, у них буде час для того, щоб адаптуватися саме до цієї вистави. Про Снігуроньку трішечки вже сказали, але хочеться більш докладніше. Це ваша героїня, пані Галина, так? Так, це моя героїня, але не буду розказувати, в якому саме ракурсі вона подається. Будь ласка, приходьте і ви приходьте, це подивитесь. Приходьте, знайомтеся. 6-го числа найближче. Так, але хочу сказати, що історія Снігуреньки там дуже цікаво розвивається, вона трансформується, вона набуває нову історію, переходить вже в інший образ, так як і образ Дідуся Мороза. Він теж має трішечки інший розвиток там. Далі, будь ласка, приходьте та подивіться. Чи є, до речі, якісь новорічні ігри перед виставою? Хто зустрічає дітей у холі? Чи є там ялинка? Ну, звичайно, традиційно
новорічне дійство, яке, до речі, у якому створенні якого, до речі, і Галина Самара теж бере участь, як і автор, співавтор сценарію, і одна із режисерок, так можна сказати, там ініціативна група, там вона детальніше розкаже. Так, вона створена таку творчо-постановчу групу, до якої входить Олексій Коваленко, заслужений діяч мистецтв України, наш головний балетмейстер, Юрій Бєднік, заслужений діяч мистецтв України, головний диригент нашого естрадно-симфонічного чудового оркестру, Наталя Гаврикова, майстер сцени, і я. І ось ми в чотирьох працювали над розробкою сценарію, підбором ігор, вигадкою персонажів, які будуть все це робити. От минулому році у нас була свінка Пепа, тому що це був рік свині. Так, в цьому році до першого числа дітей зустрічають. Є такі в нас два персонажі – зима. Тобто ми відійшли від образу Снігуроньки, Дідуся Мороза, ми трансформували ці образи на наш, на український лад. Тому це зима. Зима, матінка. До речі, до нас не йде, от погоди ще немає, а вона прийшла до вас. А в нас є. А в нас є, тому і така чарівна зима. Так, будь ласка, замовляйте подарунки, сніг. Куди йти за зимою? Тільки театр до Шевченка. Театру Шевченка. До театру Шевченка. Хто ще є із персонажів? Ось зима є. До першого числа зима – це і козак, це не дідусь, а козак великий, могутній, український Морозенко. Це брат зими. А з першого числа додасться це сім'я мишенята, тому що наступаючий рік – це рік сталевої мишки, тому і ретельно підійшли до вбрання всього приміщення. Не тільки ялинка, у нас там яскраве сталево-біле, сніжне. От кажу, снігу немає, а у нас все засніжене стоїть. От. Робили авторське спеціальне оформлення приміщення. От. І з першого числа буде зустрічати це мишеча сім'я. Мама мишка, гарна господиня, і її діточки, яких вона буде повчати, навчати і готувати, щоб вони стали справжніми символами року. Щоб потім до нас відправитися і принести свято, різні блага і повчати дітей багато чому. От, далі приходьте, будь ласка, подивитися, пограйте, тому що у нас з задоволенням грають не тільки діти, а й дорослі. Наші програми розраховані на будь-який вік. І маленькі хлопчики 55 років можуть пограти. А наймолодші ваші глядачі? Бажано приходити десь від 2 років, не менше. Це залежить від дитинки. Коли дитина комунікабельна і півроку до нас приходять, так, дуже цікаво це все розглядають. От, від дитини залежить, але було з півроку приходили до нас діти. Ще є спектакль, про який ми вже трошки заговорили, це «Чарівник смарагдового міста». Розкажіть про цю постановку. До речі, переклад якогось. Віктор, так. Віктор Шевченко. Так, режисер Ігор Томілов вирішив поставити цю казку, відому досить казку, якій вже більше 100 років. Так. Баум написав її ще дуже давно. Волков, Олександр Волков переробив її на свій лад, Анна Богачова інсценізувала і написала вірші. Пластика Олексія Клейменова, музика, знову ж таки, заслуженого діяча мистецтв України, нашого диригента Юрія Бєдніка. Костюми цікаві створила Наталія Коцар, художник, знову, Володимир Миколюк. Задіяні, як відомі вже актори, нашому глядачу, так і, до речі, в обох казках, як відомі, так і зовсім молоді, які прийшли нещодавно. Це такі, як Анна Мирінкова, Олег Олексишин. Вони прийшли буквально місяць-два тому. Ця казка яскрава, в ній багато несподіванок. Наприклад, Віліна, яку грає Галина Самара, вона не ходить по сцені, а літає. А як це вона буде робити? Навчилися понад, літати. Понад сценою. Як глядачі хай прийдуть, подивляться. Це казка про те, як дівчинка Елі з штату Канзас на своєму будиночку впала
У чарівній країні. Пала на голову моєї сестри. На голову сестри Віліни. І щоб повернутися їй до штату Канзас, додому, їй треба зустрітися із великим, могутнім і жахливим чарівником Гудвіном. На своєму шляху вона зустрічає залізного дроворуба, страшилу, боягузливого лева, і разом вони йдуть. Вони подружилися і разом, долаючи труднощі та перешкоди, дістаються до замку цього чарівника. Ну, чи, до речі, ви щось переробляли у цій касті на якийсь український манер? Чи залишили ось традиційно, як вона є? Ну, режисер завжди робить щось. Привносить щось від себе. Привносить щось своє. Тому там в інсценізації там не було ніяких таких змін. А режисер завжди вносить своє бачення, свої якісь цікаві знахідки, тому не будемо їх відкривати. Приходьте з 8 по 11 січня на прем'єру цієї казки. Що ще хотілося сказати? Давайте про героїню. Про героїню пані Галини, так, декілька слів, те, що ви літаєте по сцені. Ми вже зрозуміли. Зрозуміли, так. Як вам ваш персонаж? Мені дуже приємно було працювати над цим образом. Дуже цікава робота. Це добра, класична фея така, але зі своїм характером. Їх взагалі три сестри. Добра чаклунка Віліна і дві злі – Гінгема та Бастинда. Гінгема зовсім вижила з розуму, захотіла знищити всіх людей, населити землю щурами, павуками. Поганий настрій. Так. І мене це дуже-дуже вивело з себе, довелося застосувати все своє чарівне мистецтво і, вибачте, кинути будиночок їй на голову. Тому що іншого випадку засобу, щоб впоратися з нею, ніяк не було. От, тому вона така, вона добра дуже, вона завжди допомагає, в неї чарівна книга є, в якої знайдеться слушна порада на будь-який випадок. І завдяки Віліні Елі дізнається, як саме їй дістатися до Гудвіна, що треба зробити. Але вона має свій власний характер, будь-кому вона не буде допомагати, вона буде навчати. Тому це такий, можна сказати, не просто прямолінійний образ, він достатньо гармонійний. До речі, дуже цікаво було працювати з режисером по пластиці. Він кожному персонажу давав свою неповторну, характерну пластику. Це наша перша зустріч з молодим режисером Олексієм Кліміновим. Дуже цікава і плідна була співпраця. Дуже цікаво було працювати з Ігорем Томіловим, якого ми знаємо як блискучого актора. Він у нас зіграв безліч головних ролей. А тут він виступив як режисер. Він допомагав, розкривав актора. І це була дуже цікава, насправді, казкова. Це справжня казочка, чарівна, але дуже-дуже мудра. Ще хотів додати, що Галина добра не тільки у цій казці, добра Віліна, але й добрий викладач студії «На мистечко». Угу. А діти цієї театральної студії беруть участь у обох наших казочках. Угу. А щодо пластики, наскільки було важко працювати в повітрі? Чи це був ваш перший досвід, чи вже доводилося в інших виставах? В повітрі був перший досвід. У мене було десь 2 місяці для того, щоб кожного дня потренуватися і щоб можна було це зробити. Були і падіння. Не без цього. Як же ж інакше. Але врешті-решт цікавість переважила. Це було дуже-дуже цікаво, насправді. А як це відбувається? Єдине можу сказати, що коли відкривається завіса і вилітає Віліна, і діти, і дорослі роблять... Не очікується. Так, вийшов у нас такий дуже ви задоволені, ефект. Зокрема, результатом, так, над цією так. роботою, над першим своїм досвідом. Так. Тож, так. друзі, прийдемо, побачимо, познайомимося з Віліною та з усіми персонажами з Смарагдового містечка. Ну, про дитячі вистави сказали, а що до дорослих? Для дорослих, що готує театр Шевченка? Для дорослого глядача і для юного глядача 29 числа увечері, 29 грудня,
вечори на хуторі біля Диканьки за твором «Різдвяна ніч» Гоголя у постановці Володимира Назарова. Цікавий дуже мюзикл. Наступного року, 18 січня, запрошуємо на музичну комедію «Тітонька Чарлі» режисера Кушкової. 19-го знову вечори на хуторі поблизу Диканьки, а 22-го числа запрошуємо на прем'єру вистави «Пригоди небравого вояка Шрамка». Постановка нашого нового головного режисера Олександра Варуна. Сатирична комедія, сучасна, на військову тему. Тож запрошуємо, буде цікаво. Дуже така насичена у вас програма, якраз на ці новорічні різдвяні свята. На весь січень я не став розказувати, тому що глядачі все одно не запам'ятають. Але багато цікавинок, так, на нас чекає. Але ж ми поговорили тільки про ті прем'єри, які в нас були, дві казочки в цьому році. Але ж у нас є ще казочки в репертуарі. Це і «Коза Дереза», «Аладдін», «Пепі Довга Панчоха» і ще багато-багато інших. Тобто в нас дуже велика кількість дитячих казочок. Будь ласка, приходьте і для малих, і для більш дорослих дітей. Сьогодні, до речі, глядачі встигають на 11-ту годину «Пепі Довга Панчоха». І завтра теж Воскресенська, 5. Приходьте, купуйте, будь ласка, будемо раді в касі, всіх бачити. Або на сайті ukrdrama.dp.ua. А трішечки про життя самого вашого театру. Минулого року ви святкували столітній ювілей. Так. А вам надали навіть статус національного так, театру. Так, якраз рік тому. Чи змінилося щось у житті театру, в житті акторів, в вашому ставленні до рідної сцени? І взагалі, чи відчувають зміни глядачі та відвідувачі театру? Ну, звичайно, звичайно. Ми натхненно працювали 100 років. І особливо останні три... І не втомилися. Збереглися, я вам скажу. Дякую. Особливо, ну, звичайно, наш театр має дуже багато корифеїв, їх не буду називати. За останні три роки було зроблено дуже велика робота. Був зроблений капітальний ремонт приміщення, даху, фасаду. Потім були придбані швацькі станки, верстати. Швацькі машинки, пральні машинки. Було встановлено підйомник для людей з інвалідністю, щоб вони змогли підніматися, у нас сцена на другому поверсі, щоб вони змогли підійматися на другий поверх. Ми активно гастролюємо. Цього року ми побували в Миколаївській, в Полтавській області і вперше в житті нашого театру побували за океаном, а саме в Канаді, у Торонто. Ми до кожного свята, Галина, знов-таки, Самара є ведучою кожного дійства і кожного концерту у нас, ну от що були недавно, і до Дня Прапора Незалежності, і День пам'яті Іловайської трагедії, у листопаді День пам'яті жертв Голодомору, до всіх державних свят і до днів пам'яті. Гастролюємо також, звичайно, і до зони, до лінії розмежування на схід України, Курахове, Красногорівка, Маріуполь. Цього року побували у Новотроїцьку Донецької області і за волонтерську роботу, за пропаганду культури, за підняття бойового духу бійців на Сході. Оксана Іванівна Петровська, наш директор, художній керівник, у жовтні була нагороджена орденом за розбудову України від Служби безпеки України. Взяли участь у 7 фестивалях цього року. Причому у двох з них Ігор Кирильчатенко отримав переміг у номінації «Краща чоловіча роль». За роль солдата у виставі «Війни немає». Здійснили 5 прем'єр. «Суд і сповідь» Маруся Чурай, потім «Свідчене весілля» Івана Кочерги, якою відкрили сезон. Також «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». І ми зробили таку маленьку революцію, традиційно одна казочка готується, а ми підготували аж 2 казки, про які ми вже вам розповіли. Тож така дуже насичене життя. Насичене життя. Вирує. Так, сподіваємося, зараз директор із бухгалтерією добивається, щоб нам підняли згідно
статусу національного, підняли зарплатню. Також непогано б було б мати новий автобус для того, щоб актори могли виїздити на гастролювати і вантажівну машину для декорацій. Напружено працюємо, зараз йдуть репетиції, «Обережно жінки» комедія, знов-таки Юрій Кочевенко, режисер, працює над цією виставою, над комедією. Тому напружена робота в нас і цікава. Дуже-дуже цікаво. Хочеться сказати, що наш театр, і ми цим пишаємося, ми все для цього робимо, займає дуже активну громадянську нашу рідну позицію. Ми не обходимо жоден захід. От, як Віктор сказав вже, і День пам'яті жертв Голодомору. І кожний, на жаль, от такі сумні події, але вони відображаються у наших концертах, у наших виставах. Це є велика і невідокремна частина нашого життя. І ми дуже раді, у нас дуже чудовий директор. Ми пишаємося, що до нас прийшов такий директор, тому що вона підтримує всі наші починання, всі пропозиції, всі ідеї, коли молодь приходить, коли у нас є ініціативна група, яка постійно щось ініціює, всі ідеї, вони мають постійно відгук. І завдяки цьому наше життя вирує. До нас прийшла, що хочу ще раз сказати, дуже чудова молодь. Вони хоч і молоді, але вони не аматори, вони професійні актори, які дуже гармонійно влилися в наше життя. І Анна Мірінкова, і Олег Олексишин, вони танцюють, вони співають, вони гарно поводяться в колективі. І ми хочемо сказати, всій талановитій молоді наші двері відкриті. Будь ласка, приходьте. Ми будемо раді. Якщо ви театральні люди, якщо ви справжні фахівці, ми на вас чекаємо. Дуже дякуємо, що сьогодні прийшли до нас, поділилися своїми планами, своїми проєктами, які ви реалізуєте. Я нагадаю, що в нашій студії були сьогодні представники театру Шевченка Дніпровського. Це Галина Самара та Віктор Шевченка.